Члени галузевих профспілкових організацій зібрались під стінами Одеської облдержадміністрації о 12-й годині. Із собою принесли плакати, на яких написали свої вимоги. Зокрема, вони закликали народних депутатів не голосувати за законопроєкт номер 2708 про працю у другому читанні. Кабінет міністрів України прийняв уже проект в першому читанні на Верховній Раді новий трудовий кодекс, який в значительній мірі ущемляє права найомних працівників, в першу чергу, в тому числі і наших членів профсоюзу. Профсоюзи предупредили о розгляді цього закону в Кабінеті міністрів за півтора часа. І наші пропозиції, які ми винесли, їх, на жаль, не прийняли. Учасники акції розповіли про те, які пункти законопроєкту про працю їх не влаштовують. Я займаюся питаннями законодавства труда з 96-го року. Якщо людина працює з вредними умовами, з особо вредними умовами, по нинішньому законодавству йому производиться доплата до 24% тарифної ставки. В проекте предусматривается 4%, то есть разница чувствуется. Я работаю на железной дороге уже свыше 50 лет. Вот на железной дороге хроническая нехватка штата. Люди уже настолько устали, у них синдром хронической усталости. Они уже не хотят сверхурочной работы. И если сверхурочная работа раньше, теперь еще в настоящее оплачивается в двойном размере, то сегодня, то согласно этому законодательству, там чуть ли не в одинарном размере или с коэффициентом 1,2. Акція членів профспілок Одеської області тривала годину. За словами організаторів, у заході взяли участь близько 1000 людей. За словами поліції, більше 200. Юлія Цух, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса.